перші угоди, що регулюють статус військовослужбовців України і НАТО під час спільних навчань, було підписано ще у 1996 році у рамках програми «Партнерство заради миру». З 1997 року на території України проводять міжнародні морські навчання «Сібріз», де беруть участь країни-члени блоку. З 2006 року в Україні почали проводити також навчання «Rapid Trident» за участю контингенту Північно-Атлантичного альянсу. Крім того, постійно росте кількість навчань НАТО, до участі в яких запрошують українських військовослужбовців. Перш за все, у навчаннях приймає участь особовий склад, який проходить підготовку вже відповідно до, давайте будемо говорити відверто, передових структур НАТО, передових процедур і принципів забезпечення і ведення бойових дій. Ми говоримо про оперативну взаємосумісність, тобто як наше озброєння і військова техніка може бути використана у спільній системі оборони НАТО. Це другий аспект. Третій аспект – є ще такий, я б назвав, із власного досвіду, такий ментальний аспект, коли військовослужбовці Збройних сил України бачать, що вони взаємодіють з такими ж людьми, а не монстрами. І я вам скажу так, я пам'ятаю ті часи на початку 90-х років, коли перші натівські підрозділи прибули на навчання на Яврівський полігон, то відчувалася спочатку така невидима стіна недовіри, як це так, ми ще вчора готувалися до війни, а сьогодні ми вже друзі і браття по зброї. Ну і по-п'яте, тобто треба розуміти, що навіть сам не стільки навчання, як сам процес підготовки до навчань, він дозволяє зробити досить великий якісний крок вперед щодо впровадження процедур, розуміння, що нам потрібно сьогодні, що нам може бути потрібно завтра. Ну і наші офіцери вже практично на рівних співпрацюють у натівських штабах у якості запрошених фахівців.